Луцька міська рада придбала для військовослужбовців 7 дороговартісних рацій. На початку квітня до міського голови Ігоря Поліщука звернулася дружина бійця 100-ї бригади тероборони. Ірина Белоцька повідомила, що військовослужбовці конче потребують засобів зв'язку. На прохання у муніципалітеті одразу відреагували, на закупку спрямували 200 тисяч гривень. Потрібні рації волонтери шукали 3 тижні, адже вимоги до них були особливі. Техніку з рук в руки передали дружині військовослужбовця. Незабаром рації відправляться на Лиманський напрямок.